У День Соборності українці вшановують пам'ять перших загиблих героїв Небесної Сотні. 22 січня під час протистояння на вулиці Грушевського у Києві було вбито Сергія Нігояна і Михайло Жизневського. Поранено Романа Сеника, який згодом помер у лікарні. А під Києвом того ж дня виявили тіло Юрія Вербицького. Сьогодні родичі загиблих зустрілися із представниками Генпрокуратури та ДБР. Та закликали довести справи Майдану до кінця. Водночас правоохоронці запевняють, що розслідування триває і обіцяють зробити усе можливе, щоб розкрити ці вбивства. Всі матеріали проваджень звіряємо тому, щоб прийняти їх до свого провадження і, безумовно, в найкоротший срок зробити все від нас можливе, провести всі слідчі дії, які не були проведені, щоб розкрити ці провадження і спрямувати за наявності підстав справи до суду. Тобто максимальна кількість сил, засобів вкладена саме в розслідування цих справ. Нас стає все менше. Наша задача, мене, наприклад, зробити все, щоб дочекатись вироків і знайти дійсно винних. Ми не маємо забувати, що було 6 років тому. Відбулись дії з боку влади зовсім такі, які не мають бути ніяким чином виправдані. Ми не можемо про це забувати. Ми маємо пам'ятати про наших героїв.